Вітаю в ефірі новини. В студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з анонсу найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині. Голова облдержадміністрації Вадим Меріков провів зустріч із керівниками ветеранських організацій області. На Миколаївщині привітали із професійним святом та нагородили грамотами та відзнаками сотні вчителів. В фізично-оздоровчому комплексі стартував 15-й чемпіонат України із фехтування. Керівники районних організацій Союзу ветеранів України зустрілись з головою Миколаївської облдержадміністрації Вадимом Меріковим. Говорили про виплату субсидії, адресну допомогу на медичне обслуговування, роботу соціальних працівників. Всі ці питання важливі і потребують особливої уваги з боку влади. На Миколаївщині проживають близько 8 тисяч ветеранів, учасників бойових дій та інвалідів Другої світової війни, воїнів-інтернаціоналістів, а нині ветеранів АТО. Майже всі вони потребують матеріальної і медичної допомоги, серед іншого – отримання субсидій. До опалювального сезону залишилось менше 2 тижнів, а документи на оформлення послуг по відшкодуванню коштів за комунальні платежі пільговики надавати не поспішають. Ми просто хочемо, щоб люди прийшли до нас раніше і не було великого напливу, тому що знову ті люди, які прийдуть до нас в жовтні, будуть чекати субсидію до грудня, тому що установи не будуть спроможні пропустити таку кількість заяв. Союз ветеранів має долучитись до оптимізації цього процесу, як свого часу долучився до волонтерського руху. Наразі всі без винятку. Районні осередки ветеранської організації активно збирають кошти, харчі, теплий одяг та медикаменти для воїнів АТО. Голова облдержадміністрації Вадим Меріков зазначив, що це заслуговує поваги, адже лише спільними зусиллями вдасться повернути мир на нашу землю. Неважно від національності, від віросповідання, ми всі за те, щоб був порядок, стабільність, щоб розвивались наші країни, і в цьому ми всі віримо і впевнені. За заслуги перед українським народом та громадою Миколаївщини найзаслуженіших представників Союзу ветеранів України нагородили урядовими грамотами та відзначили провідну роль представників організації у процесі патріотичного виховання молоді. Дійсно, ветеранів тих, які заслужили за свою роботу, віддались повністю всією душою і серцем, займаються цим нелегким трудом, але вони йдуть в час той політики, тої економіки, яка в нас в країні, і ми благодарні їм тим, що дійсно вони займаються своєю роботою. Денис Іванов, Максим Семененко, телевізійні новини Миколаївщини. Благодійний фонд «Свободу Україні» продовжує допомагати військовослужбовцям Національної гвардії України. Наразі представники фонду закупили індивідуальних аптечок для військовослужбовців на суму понад 65 тисяч гривень. Військова частина 30-39 Нацгвардії України готується вирушити найближчим часом на схід. І вже вкотре гостро постало питання спорядження військовослужбовців, особливо нестача індивідуальних аптечок та їх комплектація. Ми звернулися до благодійного фонду «Вільна Україна», щоб надати допомогу нам в комплектуванні аптечок на військовослужбовців в цілях підготовки до наступної ротації по виконанню завдань на сході нашої країни. Представники фонду, зокрема Вадим Дмитрук, постійно допомагають військовій частині. Цього разу волонтери привезли індивідуальні аптечки та медикаменти для їх наповнення. Загалом на 65 тисяч гривень. Вже не перший раз, вже не можу зрахувати, скільки разів вже сюди приїжджав, привозив і медицину. По медицині це вже третій, то лі четвертий раз. І в основному, коли хлопці на фронті, то продукти питання ввожу туди. Все, що хлопці мають, все всім обезпечує. Вадим Дмитрук розповідає, допомагати частині розпочав давно. Тоді у ній служив його брат. Наразі він навчається в академії. Але голова фонду зазначає, допомагатиме гвардійцям, допоки не закінчиться війна. За словами військовослужбовців, цього року комплектація військової частини відбувається більшою мірою все ж таки за рахунок держави. Але все одно багато чого не вистачає, а незабаром зима. Тому силовики завжди щиро радіють допомозі волонтерів і всіх небайдужих громадян. Таких людей би побільше зараз би. І я думаю, війни би вже б давно вона б закінчилась би, так як він неоднократно приїжджає до нашої частини, він вже неоднократно питає, що потрібно, спрашує хлопців, він заходить до кожного солдата, питає, що потрібно. Ми йому дуже вдячні за це. І таких би людей дійсно побільше би, і
Слава Україні! Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. До Міжнародного дня людей похилого віку обласний центр здоров'я спільно з дитячим містечком Казка влаштували благодійну акцію. Миколаївці отримали змогу перевірити стан свого здоров'я, не бігаючи по лікарнях. Таку акцію центр здоров'я проводить вже втретє. І з кожним разом людей, які бажають обстежитись, дедалі більше. Головна мета заходу – пропагування здорового способу життя і налагодження більш довірливого та результативного діалогу між лікарями та пацієнтами. Обычно мы когда идем к врачу? Когда у нас что-то болит. Хотелось бы, чтобы наша медицина все-таки стала более профилактической, чтобы люди обращали внимание именно не на нездоровье, а на состояние своего здоровья. Мобільні пересувні лікарняні комплекси надають результати будь-яких обстежень буквально через 10 хвилин після перевірки пацієнта. Крім людей поважного віку, в'їзне обстеження зібрало багато молоді та дітей. Дуже важливо, аби дітлахи розуміли, що здоров'я – це найважливіший чинник нашого життя. Тому організатори всіляко заохочують малечу перевірятись. Немаловажно то, что дети сюда приходят, и дети перестают относиться к докторам как к страшным людям, которые делают больно, неприятно. Поэтому такой вот контакт детей с докторами – это тоже как бы вторая часть того, что обязательно должно быть. Миколаївці отримали можливість консультуватись у онколога, дерматолога, офтальмолога, стоматолога. Зробити флюорограму, пройти обстеження на ВІЛ-СНІД, виміряти рівень глюкози в крові, артеріальний тиск. Довольно удобна і ефективна річ, по моєму мненню. Можна адекватно оцінити стан свого давлення. Якщо б в районних лікарнях так приймали пацієнтів, це була б сказка. Очень хорошее мероприятие, особенно для нас, которые вот уже двигаются еле-еле. А поки дорослі спілкувались з лікарями, дітвора взяла участь у конкурсі малюнку на асфальті на медичну тематику. Всі залишились задоволеними, а це означає, що виїзні обстеження матимуть продовження. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційно у першу неділю жовтня вітають з професійним святом працівників освітянської галузі. Миколаївські освітяни вже кілька днів приймають вітання та заслужені нагороди. До Всеукраїнського свята освітян традиційно було нагороджено 100 кращих педагогічних працівників області. Переможців обирали, вивчаючи характеристику кандидата, професійні досягнення, участь у конкурсах. З самого ранку вже традиційно в приміщенні обласної державної адміністрації – обласної ради проходить нагородження кращих працівників нашої області. Цього року їх 150. Це вихователі, майстри профтехосвіти, викладачі, це справжні вчителі. І ми дуже раді, що з кожним роком їх стає все більше. Переможців визначено у 6 номінаціях. Їх привітали та нагородили голова Миколаївської обласної ради Володимир Луста та заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська. Бути вчителем – це не просто мати професію чи рід занять. Вчитель – це величезне мистецтво. Мистецтво стати прикладом, стати зразком для молодого покоління. А от цьогорічні урочистості до Дня вчителя розпочались із вітання вчителів-учасників АТО. Вони сьогодні – помічники, психологи, волонтери, добровольці на фронті. Дехто мобілізувався, а дехто ще знаходиться на передовій. Сергій Литвиненко, директор Тамаринської школи, він був вже на цьому святі, він демобілізувався, повернувся до своєї роботи. Але я хотів сказати інше, те, що відбувалося в цьому залі, мабуть, 2-3-4 роки назад ніхто не мог це представити, коли нагороджували директора школи, учасника бойових дій, при всій моїй повазі, не в Афганістані, не в інших якихось країнах, а в нашій рідній країні, на Донбасі. Своїми вчинками вони надають гарний приклад сучасному поколінню, зважаючи на події в нашій державі. Найголовніша робота по захисту української незалежності все-таки відбувається тут. Відбувається у школах, відбувається у закладах освіти, дошкільних, позашкільних. І те, що справді наші діти почали розмовляти українською, а не так, як моє покоління. Те, що вони з гордістю виходять у національному вбранні, коли вони цікавляться історією. Найкращих викладачів нагороджено почесним званням працівника освіти України, а також вручені грамоти та нагороди обласної ради та Миколаївської облдержадміністрації. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївський професійний ліцей відзначив 75-ту річницю з дня заснування. Пройшовши доволі тернистий шлях становлення та розвитку, навчальний заклад і досі залишається одним із найкращих у Миколаєві. Перший ліцей відкрив свої двері 2 жовтня 1940 року та працює вже 7,5 десятиліть. За час існування навчальний заклад кілька разів змінював назву та навіть адресу. У роки Другої світової війни училище евакуювали у місто Азбест Свердловської області. В його стінах викладали та викладають герої праці та заслужені працівники освіти. Традиції училища, які були, ми зберігаємо по сьогоднішній день. Ювілей навчального закладу відзначили урочистим концертом. На святкування запросили викладачів та випускників минулих років, колектив ліцею і учнів, які на даний момент здобувають освіту у стінах «Альма-Матер». Викладачів, майстрів виробничих професій та дирекцію ліцею нагородили грамотами і подяками облдержадміністрації. На сьогоднішній день 75 років – це не 7 років і не 7 місць. Це ціла історія, це ціла епоха. Тому сьогодні колективу, керівництву і тим студентам, які є, натхнення – творчої удачі, хорошої погоди сьогодні, чисто мирно небо над головою. Ліцей – це сучасний навчальний заклад, який готує фахівців робочих професій за 15 спеціальностями. На сьогодні тут навчаються близько 300 дітей, у тому числі сироти. За останні роки територія ліцею значно збільшилась. У нас є общежиття, у нас є столове, у нас учебні майстерські дуже хороші, територія велика, красива, така, дуже багато зелені. От себе особисто, от адміністрації ліцею хотів би привітати ветеранів, які працювали в нашому ліцеї, випускників, які вчилися, навчаються в нашому ліцеї, і весь педагогічний колектив, співробітник ліцею. Хотів би побажати всім міцного здоров'я, мирного неба і всього найкращого. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А вибух на автозаправній станції Миколаєва сьогодні вночі сталося загоряння двох бензовозів. Двоє чоловіків отримали опіки, наразі причини займання встановлюються. 2 жовтня у 22:32 до служби порятунку від перехожих надійшло повідомлення про те, що по вулиці Гречишнікова поблизу автозаправки виникла пожежа. До місця події було направлено чергові караули 2 та 4 державних пожежно-рятувальних частин. Прибувши за вказаною адресою, було встановлено, що вогнем охоплено два бензовози. Рятувальники відразу приступили до гасіння пожежі. Через складності гасіння вогню був оголошений третій номер виклику. Завдяки діям рятувальників вдалося не допустити розповсюдження вогню на більшу площу та зберегти один бензовоз. Загалом на гасіння пожежі були задіяні 42 чоловіки особового складу та 13 одиниць техніки. На місці пожежі двоє водіїв отримали опіки другого ступеню. Потерпілих в стані середньої важкості доставлено до лікарні. Наразі причини пожежі встановлюються. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Відтепер за порядком на дорогах наглядатиме Центр з безпеки дорожнього руху та автоматизованих систем. У липні обласна Державтоінспекція припинила своє існування. Натомість з водіями та пішоходами спілкуватимуться інспектори новоствореної структури. Подробиці далі в матеріалі. На території України триває реформа органів та підрозділів внутрішніх справ. У липні весь особовий склад обласної ДАІ був виведений поза штат. Таким чином служба припинила своє функціонування. Натомість був створений Центр безпеки дорожнього руху та автоматизованих систем МВС України. Управління проводиться із Києва. Підпорядкування Департаменту Державтоінспекції Міністерства внутрішніх справ України. У Миколаївському відділі нині працює 128 осіб, лише ті, які пройшли переатестацію. Фінансування стабільне, проблем з транспортом і паливом немає. Слідкувати за порядком на дорогах допомагають спецпатрулі. Основні завдання – нагляд і контроль за безпекою дорожнього руху – залишилися незмінними. Профілактика дорожнього движення, робота з громадською, робота средства масової інформації, значить, контроль за пасажироперевозчиками, є. Реклама, контроль за рекламами, які рекламу встановлюють, ви самі бачите, поставили рекламу, просто вона впала, побила машину, побила, не дай Бог, людей. Да. Вот этим оно все и будет заниматься. Обеспечение безопасности дорожного движения. Места концентрации ДТП будут, да. Правоохоронці констатують, кількість пригод у період без ДАІ зросла – 751 випадок ДТП проти 643 протягом такого ж періоду минулого року. Якщо починаючи аналізувати роботу по
станом на 30.06.2015 року. І за цей період, коли не працювало ДАІ, вважаємо до 27 липня, то на території Миколаївської області є ріст аварійності. Це є ріст по загальній кількості ДТП, є по постраждалим, по загиблим, росту аварійності нема, відсутній. Чимало питань до новоствореної структури і у активістів. Говорили про невпорядковані парковки, розташовані з порушенням правил дорожнього руху, а часто й незаконно, про проблеми функціонування світлофорів, встановлення лежачих поліцейських, нарікали на роботу міських маршрутних таксі та звертали увагу на безпеку дітей на дорогах. Паликова зона і 22 школа, велике кількість дітей. Длиннючі квартали, ви знаєте, Миколаївські. По вечерам гоняют легковушки, гоняют 150-160, там хорошая дорога и длинный квартал. Мотоциклы гоняют. То есть надо как-то этот решить вопрос. И на будущее планирую. Были вопросы, должны быть ответы. И вы проверите, как мы работаем. А вот та тема, которую мы поднимаем по совместной отработке, я думаю, что и люди это все видят, и город это почувствует. З усіх проблемних питань, які обговорювалися на зустрічі з керівниками структури, що прийшла на заміну ДАІ, незабаром буде представлений звіт, що вдалося виправити і що потребуватиме подальших спільних зусиль. Обіцяють боротися з корупцією і на дорогах, і у власних рядах, та працювати по-новому. Олександр Молодцов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі будинку номер 12 по Жовтневому проспекту вже втомилися боротися із бездіяльністю ЖЕКу свого району. Люди намагаються достукатися до комунальників, аби полагодити каналізацію. А результатів поки що немає. Бруд, пліснява, відходи, грибок, сморід – ці явища вже стали звичними для жителів багатоповерхівки. 12 місяців люди оббивають пороги можновладців, мовляв, каналізаційна система в аварійному стані. Неодноразово по допомогу звертались до начальника ЖЕКу номер 7. Навіть написали колективну скаргу. Втім, відповіді так і не дочекались. Остання надія була на міську владу. Натомість неочікуваний результат. Ми отримали відповідь від горосполкома. В ответе было написано, что были проведены, значит, комиссия была, проведены профилактические работы, но комиссию жители этого, значит, дома вообще не видели, и работы никакие не проводились. У письмовому листі відповіді зазначалося, все було перевірено, каналізація знаходиться у робочому стані, були виконані деякі профілактичні роботи і все працює у нормальному режимі, закупорок немає. Та за фактом геть інше. Люди скаржаться, ситуація навіть погіршилась. Кажуть, через підвищену вологість вийшов з ладу електронний щит. Дроти замкнула та сталася пожежа. Ми зробили ремонт недавно, у нас чистий під'їзд, зараз все горіло, все страшне. Вот. І потім, ось це така перша проблема. Домофон згорів, тепер хто нам це буде возміщати? Ми не знаємо. Найбільше від вологості страждають квартири, які знаходяться на першому поверсі будинку. Люди стомились відмивати кімнати від грибкової плісняви. Через затоплення підвального приміщення доводиться часто робити ремонт. Вічно тече каналізація, сирість. Також з'являється в квартирі плесень, грибок, опять-таки таракани і пауки. Все це ползе з підвалу, тому що там антисанітарія. После того, как я сделала ремонт, у меня затопило кухню со столовой. Из подвала потекла с труб, ну, со всех этих вода. ЖЭК, конечно, приехал, но сказал, трубы старые, но ничего страшного нет, кто-то что-то бросил. Просили, чтобы поменяли трубы, они говорят, естественно, нет средств. За словами жителів, начальник ЖЕКу номер 7 вже другий місяць знаходиться у відпустці. Представники лише розводять руками, допомогти без присутності начальства вони не можуть. Нам вдалося додзвонитись до ЖЕКу, аби отримати бодай якісь коментарі стосовно проблемної ситуації. Октябрьский 12 по канализации во втором подъезде, значит, на следующей неделе, ну, не могу сказать точно когда, когда планируется замена канализационного выпуска. Когда точно я не могу сказать, потому что это все зависит от транспорта, как нам дадут трактор. Канализационный выпуск во втором подъезде будем менять. Это надо разрывать его от дома до колодца и менять канализационный выпуск. И также лежат в подвале там, ну, конкретно надо менять. Трубы есть, трактора только нет. Как нам дадут трактор, мы будем планировать эти работы.
Жителі за власні кошти вже відремонтували під'їзди, кронують дерева у дворі. Навіть і зараз готові закупити потрібне обладнання, аби каналізацію відремонтували. Від комунальників просять лише робочу силу. Юлія Анісімова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відкрився 9-й театральний фестиваль «Homo Ludens-2015». Цьогоріч головою альтернативного журі мистецького форуму обрано нашого колегу, журналіста Павла Москальова. Протягом тижня він готуватиме своєрідний відеощоденник фестивалю. Оргкомітет 9-го театрального фестивалю «Homo Ludens-2015» від початку прийняв для себе принципове рішення – запрошувати до Миколаєва професійні театри з усіх куточків України. З огляду на складну соціальну та фінансову ситуацію в державі, згоду дали колективи із Маріуполя, Кіровограда, Одеси, Дніпропетровська, Кривого Рогу та Ніжина. Закриватиме престижний мистецький форум Миколаївський академічний художньо-російський драматичний театр виставою «Дракон». Її прем'єра відбулась 1 жовтня. День перший фестивалю відзначився виступом особливих артистів, адже на приїзд Донецького академічного ордена пошани обласного російського драматичного театру із прифронтового Маріуполя організатори не сподівались. Но пригласить их было для нас чрезвычайно важно. Мы очень хотели, чтобы они приняли участие в фестивале Homo Ludens. И какова же была наша радость, когда они сразу откликнулись и сказали: «Вы знаете, у нас очень сложная ситуация. Мы выходим из отпуска, и половина нашего творческого коллектива разъехалась в связи со сложной ситуацией. Мы не знаем, в каком состоянии сейчас находится наш коллектив и наши спектакли, но мы очень хотим приехать». За декілька днів у телефонному режимі керівники маріупольської трупи підтвердили свою згоду брати участь у 9-му фестивалі. Цьогоріч вони єдині, хто привіз на суд вибагливого миколаївського глядача масову роботу. На сцені працюють одночасно 50 акторів. Когда случились эти радостные объятия, потому как коллектив не в первый раз уже принимает участие в нашем фестивале, и все-таки они наш фестиваль открывают, и это очень знаково. Мы хотим сказать о том, что мы за мир во всем мире. Мы хотим сказать о том, что театральное искусство проповедует любовь, проповедует дружбу, проповедует взаимопроникновение разных культур на территории нашего государства. Мы им очень рады и мы им очень-очень благодарны. Власне, сам фестиваль є символом стабільності. Допоки в глядацькій залі є поціновувачі мельпомени, театрали вестимуть із ними діалог. Зі сцени вони ділитимуться наболілим, думками та емоціями. Знакова подія виступу Миколаєві саме маріупольської трупи. Гоголівське слово «Вистава «Ніч перед Різдвом» діставалось з корабельного краю крізь блокпости і відлуння антитерористичної операції. Звичайно, це вселяє сподівання і надію на те, що все у нас буде добре, що театр як мистецтво, він вічний, як вічне і слово гоголівське, яке ми сьогодні почуємо. У суботу та неділю свою творчість миколаївцям даруватимуть артисти Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького та Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василько. Павло Москальов, Артем Балібов, Антон Небіць, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський національний університет імені Василя Олександровича Сухомлинського вже восьме відкриває свої двері для учасників традиційного осіннього балу. Захід приурочений до Дня університету. Юні дівчата у казкових вечірніх сукнях. Схвильовані хлопці у своїх найгарніших костюмах. У кращих традиціях проведення балів юнаки ведуть своїх дам під руку червоною килимовою доріжкою. Бал организовывается в первую очередь, чтобы привить детям, студентам красоту к чему-то высокому, духовному, красивому в рамках эстетического воспитания. Найяскравіші емоції переповнювали студентів, які завітали на осінній бал вперше. Я гость, я здесь первый раз, но, честно говоря, мне все очень понравилось. Я не ждал, что тут будет такой уровень организации. Мне реально понравилось все тут. Мероприятие просто великолепное. Оно пропитано какими-то высококультурными традициями, замечательной музыкой. Очень красивые студенты пришли, танцуют очень красивые танцы. Все очень красиво поставлено. И одиночные танцы, и коллективные танцы. Саме бальні танці стали головною родзинкою цього вечора.
Філологи, історики, політологи, студенти фізико-математичного факультету, фізичного виховання. На один вечір вони перетворились в юних принців та принцес, що з головою поринули у магію класичного вальсу. Сьогодні вони почесні гості осіннього балу, а вже наступного дня їм доведеться повернутися до свого звичного життя – сесії, екзаменів, домашніх завдань та пошуків майбутньої роботи за спеціальністю. Але це буде лише наступного дня. Артур Зайонс, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску. Інтернет-спільнота «Миколаївський електротранс» влаштувала історичну прогулянку містом на тролейбусі. Охочих взяти участь у подорожі Миколаєвом набирали через інтернет-мережі. Слід зазначити, що на захід приїхали навіть представники Херсону. Перед прогулянкою для учасників заходу провели екскурсію тролейбусним депо. Їм показали ремонтні майстерні, де ставлять на колеса транспорт, який вийшов із ладу, і новенькі машини, котрі нещодавно прибули з Чехії. Цей електричний транспорт тільки готують випускати на лінії. Після екскурсії учасники заходу сіли в тролейбус і рушили за маршрутом номер 5 – вулиця Воєнна, мікрорайон Північний, Велика Морська, проспект Леніна, Намив і знову в депо. Прогулянка тривала більше 4 годин. Уваги заслуговує тролейбус, яким учасники заходу здійснили подорож містом. Машину відремонтували співробітники тролейбусного депо, зібравши її фактично з металобрухту. А учасники інтернет-спільноти «Електротранспорт Миколаїв» пофарбували відновлений тролейбус. Після цього він вийшов на маршрут і возить городян у справах. Наталія Якобсон, Павло Гарієв. Телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тож я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Гарного вам завершення дня. На все добре.